Напевно, на цьому етапі запуску ідеї ініціативи Кримської платформи ще зарано казати, хто приєднається до цього формату, як вона буде рухатись і так далі. Я скажу про головні позиції. Це дуже важливо, що ми взагалі ініціюємо подібні формати. Ми всі розуміємо прекрасно, що коли мова йде про політику, дипломатичний шлях повернення Криму, найважливішим є дискурс. Тобто це різні формати, де тема Криму так чи інакше лунає. І мені здається, що Україна має бути проактивною в своїй позиції, не просто продовжувати системно працювати з тим, що є, але і формувати нові ініціативи. І от фактично мої зустрічі із керівником департаменту Європи і Центральної Азії Європейської служби зовнішньої діяльності Люком Дівінням. Вони стосувались того, як ми, по-перше, інформували про те, як ми бачимо, і думали, як можна інтегрувати елементи Кримської платформи до Європейського Союзу. Мета – це інтенсифікація кримської адженди. Найвищого рівня вимір цієї платформи – це саміт. Саміт ми хочемо провести наступного року. Загалом, що ми маємо? Європейський Союз поділяє політику невизнання окупації Криму. Це було заявлено на всіх рівнях. Європейський Союз зацікавлений у співпраці в рамках європейської Кримської платформи. І тепер ми шукаємо формат такої співпраці, бо насправді ця платформа, в чому її плюс? Вона передбачає кілька вимірів, які не залежать одна від одної. Тобто є найвищі, є інші, наприклад, вимір Міністерства закордонних справ, де ми хочемо, щоб МЗС виконував якраз роль координатора по різних групах питань. Далі це парламентський вимір, але ми будемо закликати депутатів якраз активізувати свої зусилля і так само креативити в цьому напрямі. І експертний рівень, оцей фактично рівень, це про субстантив, який вплив Кримської платформи, яка ефективність Кримської платформи буде. Ми наголошували на тому, що дуже важко вимірювати оцю ефективність, коли мова йде про дискурс. Важливий сам дискурс. Тобто для нас важлива публічність. Чи з якими правозахисними організаціями ви співпрацюєте в розробці концепції? І чи співпрацюєте ви з Меджлісом кримсько-татарського народу, тому що ми бачили останні коментарі Чайгоза. І чи будете ви запрошувати Росію? Так, почну з Росії однозначно. Будемо запрошувати, ми це вже оголосили. Ми пошукаємо відповідну форму запрошення. Ми вважаємо, що це країна номер один, яка має приймати участь в подібних форматах, бо це країна, яка окупувала Крим, яка несе повну відповідальність за ситуацію в Криму, в тому числі щодо захищеного населення, а це 2,5 мільйони громадян України. Ми тільки почали стратегічні сесії. У нас була проведена фактично перша разом із Призмою, громадянською платформою Призма, де зібрали біля 15 експертів від Black Sea News до Зміни. Ця сесія тривала кілька годин, і ми напрацьовували певне бачення структури цієї експертної фактично платформи, експертної групи Кримської платформи і те, чим платформа як така може займатися, які її пріоритети. Щодо Меджлісу, у вівторок у мене був зум-кол з представниками Меджлісу, де я фактично поінформувала про ці деталі, які вже є. Чому, я поясню, не була залученість Меджлісу від самого початку, бо це є фактично інший вимір міждержавних стосунків. А саміт передбачатиме активне залучення Меджлісу і лідерів кримськотатарського народу.